поданої за підписом керівника Царе Лунге. Доповідачем цього питання є член палати Дмитро Васильович Лук'янов. Не з'явилися у нас ні суддя, ні представник скаржника. Це в нас перше призначення? Без нього. Тобто є від судді заява, можемо розглядати сьогодні дисциплінарну справу по суті. Тоді слово для доповіді надається доповідачу. Прошу, Дмитро Васильович. Ухвалою третьої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя від 24 квітня 2024 року за скаргою Чорноморської окружної прокуратури Одеської області, поданою за підписом керівника прокуратури Царе Лунги Костянтина Петровича, відкрити дисциплінарну справу щодо судді Ільичівського міського суду Одеської області Тюміна Юрія Олександровича з підстав наявності в його діях під час розгляду клопотання про обрання Шлапаку ОГ запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою кримінального провадження, відомості про які внесені до єдиного реєстру досудового розслідування, останні цифри 0159 від 14 лютого 2024 року за підозрою вчинення кримінального порушення, передбаченої частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу, ознак дисциплінарної проступки, передбаченої пунктами 2, 4, частини 1 статті 106 Закону України про судоустрій і статус судді, безпідставне затягування або невжиття суддею заходів щодо розгляду справи протягом строку, встановленого законом, інше грубе порушення закону, що призвело до істотних негативних наслідків. Тюмін Юрій Олександрович указом президента України від 7 липня 2020 року призначений на посаду судді Ільичівського міського суду Одеської області. Згідно з характеристикою, наданою Ільичівським міським судом Одеської області, суддя Тюмін під час роботи зарекомендував себе переважно з позитивної сторони як кваліфікований, працьовитий і принциповий суддя. Судові документи складає юридично грамотно, в судових рішеннях зрозуміло викладає обставини справи та доводи обґрунтованих рішень. За період роботи дисциплінарних стягнень не накладалося. Відповідно до інформації Вищої ради правосуддя, суддя Тюмін до дисциплінарної відповідальності також не притягався. Під час підготовки справи до розгляду встановлені наступні обставини. У провадженні слідчого відділу номер 2 ГУНП в Одеській області перебуває матеріал кримінального провадження, номер, який було зазначено, від 14 лютого 2024 року за підозрою Шлапака ОГ у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу, розбій. 14 лютого 2024 року о 14 годин 00 хвилин Шлапак був затриманий працівниками поліції в порядку статті 208 КПК. Під час затримання вилучені речові докази, грошові кошти та речі, викрадені під час розбойного нападу. 14 лютого 2024 року Шлапаку повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 187 КК, особливо тяжкого злочину. Цього ж дня йому вручено клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, яке за допомогою системи електронний суд надіслано до Ільичівського міського суду Одеської області. За результатами автоматизованого розподілу для розгляду клопотання визначено слідчого суддю Ільичівського міського суду Одеської області Тюміна. 15 лютого клопотання та додані до нього матеріали фактично передані слідчому судді. Срок затримання особи з урахуванням положень статті 211 КПК України закінчується о 14 годині 00 хвилин 17 лютого 2024 року, це субота. Слідчий суддя Тюмін призначив судове засідання на 10 годину 00 хвилин 16 лютого 2024 року. Протягом 16 лютого слідчий суддя Тюмін здійснював розгляд клопотання, проте не розглянув його до завершення робочого часу суду, а саме до 15 години 45 хвилин. Ухвалою слідчого судді Тюміна від 16 лютого 2024 року, постановленою о 15 годині 50 хвилин згідно журналу судового засідання, судове засідання відкладено до 9 години 00 хвилин 19 лютого 2024 року, тобто на понеділок. Підозрюваний
підозрюваного Шлапака негайно звільнений з-під варти. Мотивуючи наявність підстав для відкладення судового засідання, слідчий суддя в ухвалі зазначив, протягом 16 лютого 2004 року слідчий суддя здійснював розгляд даного клопотання, який не вдалося завершити до завершення робочого часу. Секретар судового засідання Скульніченка відмовилася брати участь в судовому засіданні через стан підозрюваного. Секретар судового засідання Лівіцька відмовляється продовжувати брати участь в судовому засіданні після завершення робочого часу. Слідчий суддя ще в перше полудня намагався зв'язати з керівником апарату суду з приводу дисципліни секретарів судового засідання, однак виклик не було прийнято. Оскільки розгляд неможливо завершити протягом робочого часу, його необхідно відкласти. А оскільки 16 лютого 2004 року п'ятниця, перший робочий день для наступного судового засідання буде понеділок 19 лютого 2024 року. Враховуючи, що слідчий суддя позбавлений можливості завершити розгляд клопотання до спливу 72 годин з моменту затримання підозрюваного, останній підлягає звільненню з-під варти. 19 лютого 2024 року прокурор ініціював питання щодо повернення слідчим суддею раніше поданого до Ільчівського міського суду Одеської області клопотання про обрання Шлапаку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою у зв'язку зі зміною підслідності даного кримінального провадження. Прокурором зазначено, що клопотання про обрання запобіжного заходу подано до Біляївського районного суду Одеської області. Слідчий суддя, якою має одночасно з клопотанням, розглянути скаргу захисника щодо незаконного затримання підозрюваного за місцем знаходження органу до судового розслідування. Ухвалою слідчий судді Тюміна від 19 лютого 2024 року клопотання про застосування Шлапаку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та скаргу на незаконне затримання повернуто без розгляду. У дисциплінарній скарзі скаржником зазначено, що суддя Тюмін під час виконання повноважень слідчого судді кримінального провадження номер зазначено, не вжив заходи для забезпечення розгляду клопотання про обрання затримання особі запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою протягом строку, встановленого статтею 186 КПК України. Такі доводи скаржник обґрунтовує тим, що клопотання про обрання підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою дійшло до суду 15 лютого 2004 року, проте всупереч вимогам статті 186 КПК не було розглянуто слідчим суддею протягом 72 годин з моменту затримання підозрюваного. Необґрунтоване відкладення суддею судового засідання у зв'язку з закінченням робочого часу та подальше визначення дати судового засідання 19 лютого 2024 року, тобто після закінчення 72 годин з моменту затримання особи, зумовило звільнення цієї особи з-під варти у залі суду без застосування будь-якого іншого запобіжного заходу. В письмових поясненнях, наданих під час попередньої перевірки дисциплінарної скарги, суддя Тюмін зазначив, що протягом дня 16 лютого він був вимушений робити перерви під час розгляду клопотання для виклику швидкої медичної допомоги підозрюваному. Розгляд іншим суддею поданої стороною захисту заяви про відвід у розгляді даного клопотання. 16 лютого 2024 року один із секретарів судового засідання повідомив суддю про те, що вона не бажає брати подальшу участь як секретар судового засідання через демонстрацію ознак нудоти підозрюваним, який лежав на ношах в судовому засіданні. На звернення судді до іншого секретаря судового засідання з повідомленням щодо необхідності забезпечення її участі у судовому засіданні під час продовження розгляду клопотання, остання в ультимативній формі повідомила про неможливість участі в судовому засіданні у зв'язку з тим, що їй необхідно покинути робоче місце після закінчення робочого часу, а також зазначила, що примушення її до участі у судовому засіданні після закінчення робочої частини є порушенням Кодексу законів про працю України. Секретарі судового засідання заявляли, що судове засідання продовжується за участі судового розпорядника, на якого тимчасово покладено обов'язки секретаря судового засідання. Однак останній навчався навичкам секретаря судового засідання менше одного тижня, що унеможливлювало належне виконання ним обов'язків секретаря судового засідання. А тому він вважав, що судове засідання мало відбуватися виключно за участі досвідченого секретаря судового засідання. Зазначені обставини зумовили прийняття ним рішення про відкладення судового засідання з урахуванням твердження секретаря судового засідання про неприпустимість порушення Кодексу законів про працю України на перший наступний робочий день на понеділок на 9 годину 0 хвилин. Суддя стверджує, що дійшов помилкового висновку, що зазначені вище обставини унеможливлює розгляд ним клопотання упродовж розумного строку, як того вимагає частина 3 статті 5 Конвенції про захист прав людини, основоположних свобод. Рішення про звільнення підозрюваного з-під варти було зумовлено тим, що затримані особи не було забезпечено розгляд питання про застосування щодо нього запобіжного заходу впродовж розумного строку.
Відповідно до статті 2 КПК України, завданням кримінального провадження є захист особи, суспільства та держави від кримінальних правопорушень, охорона прав, свобод та законних інтересів учасників кримінального провадження, а також забезпечення швидкого, повного та неупередженого розслідування і судового розгляду, з тим, щоб кожен, хто вчинив кримінального правопорушення, був притягнутий до відповідальності в міру своєї вини. Жоден невинуватий не був обвинувачений або засуджений, жодна особа не була піддана необґрунтованому процесуальному примусу, і щоб до кожного учасника кримінального провадження була застосована належна правова процедура. Положенням статті 28 КПК, зокрема, передбачено, що під час кримінального провадження кожна процесуальна дія або процесуальне рішення повинні бути виконані або прийняті в розумні строки. Розумним вважаються строки, які є об'єктивно необхідними для виконання процесуальних дій та прийняття процесуальних рішень. Розумні строки не можуть перевищувати передбачені цим кодексом строки виконання окремих процесуальних дій або прийняття окремих процесуальних рішень. Згідно частини 1 статті 186 КПК, клопотання про застосування або зміну запобіжного заходу розглядається слідчим суддею судом невідкладно, але не пізніше 72 годин з моменту фактичного затримання підозрюваного обвинуваченого або з моменту надходження до суду клопотання, якщо підозрюваний обвинувачений перебуває на свободі, чи з моменту подання підозрюваним обвинувачим його захисником до суду відповідне клопотання. Відповідно до частини 1, 2, частини 211 КПК України, строк затримання особи без ухвали у слідчого судді не може перевищувати 72 годин з моменту затримання. Затримана без ухвали слідчого судді особа не пізніше 60 годин з моменту затримання повинна бути звільнена або доставлена до суду для розгляду клопотання про обрання стосовно неї запобіжного заходу. Строк затримання Шлапака закінчувався о 14 годині 00 хвилин 17 лютого 2024 року. Субота. Проте суддя Тюмін, як слідчий суддя, не розглянув клопотання прокурора про обрання підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до закінчення строку затримання підозрюваного, залишив поза увагою той факт, що клопотання щодо особи, яка затримана в порядку статті 208 КПК України, має розглядати слідчим суддею невідкладно. Свідоме відкладання слідчим суддею судового засідання не лише поза межами строку затримання особи, а й поза межами визначеного статтею 186 КПК України строку розгляду клопотання про обрання особі запобіжного заходу зумовило звільнення із-під варти особи, підозрюваної у вчиненні особливо тяжкого злочину. При допущенні такої бездіяльності суддею залишено поза увагою факт того, що несвоєчасне виконання ним як слідчим суддею завдань, передбачених статтею 2 КПК України, може призвести до ситуації, коли наступні дії вже вжиті і заходи прокурора, органу досудового розслідування, дізнання вже не матимуть значення для досягнення мети кримінального провадження. Запобіжні заходи – це сукупність превентивних заходів кримінального провадження, спрямованих на забезпечення належної поведінки підозрюваного, обвинуваченого чи засудженого через певне обмеження їхніх особистих прав, зокрема права на свободу та особисту недоторканність. Відповідно до частини 1 статті 177 КПК України, метою застосування запобіжного заходу є забезпечення виконання підозрюваного, обвинуваченого, покладення на нього процесуальних обов'язків, а також запобігання особам переховуватися від органів досудового розслідування або суду, знищити, сховати або спотворити будь-яку із речей чи документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального порушення, незаконно впливати на потерпілого, свідку, іншого підозрюваного, обвинуваченого, експерта, спеціаліста у цьому ж кримінальному провадженні, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, втручати і вчиняти інше кримінальне правопорушення чи продовжувати кримінальне правопорушення, у якому підозрюється або обвинувачується. Відповідно, частиною 2 статті 177 КПК України, зокрема, передбачено, що підставою застосування запобіжного заходу є наявність ризиків, які дають недостатню підставу слідчому судді вважати, що підозрюваний, обвинувачений, засуджений може здійснити дії, передбачені частиною 1 цієї статті. Зволікання судді із розглядом клопотання, свідоме відкладення судового засідання поза межами строку затримання особою неможливо досягнення загальної мети вжиття щодо особи запобіжного заходу, забезпечення виконання підозрюваного, покладення на нього процесуальних обов'язків та призвели до того, що особа підозрюваного у вчиненні особливо тяжкого злочину була звільнена із-під варти в залі суду без обрання будь-якого запобіжного заходу. Слідчим суддею не враховано, що на момент постановлення ним ухвали про відкладення судового засідання з негайним звільненням затриманої особи із-під варти строк затримання такої особи без ухвали слідчого судді в порядку статті 208 КПК ще не закінчився.
Частиною 7 статті 56 закону України про судовий статус суддів визначено, що суддя зобов'язаний справедливо, безсторонньо та своєчасно розглядати і вирішувати судові справи відповідно до закону і дотримуватись загальних засад і правил судочинства. Належне здійснення повноважень є обов'язком кожного судді. Суддя не має права безпідставно ухилятися від розгляду справ, клопотань, які перебувають його провадженні. Обов'язок судді сумлінно виконувати покладені обов'язки, регламентований відповідним процесуальним законом, передбачає, зокрема, дотримання ним порядку і строків розгляду справ. Завдання слідчого судді полягає у перевірці під час кримінального провадження законності, обґрунтованості, обмеження прав, свободи, інтересів підозрюваного. Відкриваючи дисциплінарну справу щодо судді Тюміна, третя дисциплінарна палата встановила, що під час здійснення повноважень слідчого судді кримінального провадження суддя Тюмін не виконав покладені обов'язків, допустив дії, що зумовили безпідставне затягування розгляду клопотання, не вжив належних та своєчасних заходів, спрямованих на дотримання передбаченого статтею 186 КПК України строку розгляду клопотання про обрання особі запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, та його вирішення до закінчення строку затримання особи в порядку 208 КПК України, тобто розумний срок, а також звільнив підозрюваного з-під варти в залі суду до закінчення сроку його затримання в порядку статті 208 КПК, без обрання йому будь-якого іншого запобіжного заходу. Тобто ознаки дисциплінарних проступків, передбачених під пунктами 2.4 частини 1 статті 106 Закону України про судовий статус суддів. Кваліфікація дії судді. Пунктом 2 частини 1 статті 106 Закону України про судовий статус суддів передбачено, що суддю може бути притягнуто до дисциплінарної відповідальності в порядку дисциплінарного провадження, зокрема за безпідставне затягування та або невжиття суддею заходів щодо розгляду справи протягом строку, встановленого законом. Обов'язковою умовою для встановлення в діях судді ознак безпідставного затягування невжиття заходу щодо розгляду справи протягом строку встановленого закону є встановлення обставин, які свідчать, що суддя не вживав таких заходів у зв'язку з безпідставним невчиненням дій, спрямованих на забезпечення розгляду справи протягом строку, передбаченого законом. При дослідженні питання поважності причин відкладення слідчим судді розгляду клопотання поза межами строку, встановленого статтею 186 КПК України, врахування підлягає наступне. Відкладання судового засідання 16 лютого 2024 року обґрунтовано відсутністю секретаря судового засідання, який міг забезпечити його проведення слідчим суддею. Наказом голови Ілічівського міського суду Одеської області від 16 лютого 2024 року призначено проведення службового розслідування щодо порушення трудової дисципліни секретарями судового засідання Ілічівського міського суду Одеської області. Із акту службового розслідування від 19 лютого 2024 року, наданого Ілічівським районним судом Одеської області, вбачається, що під час службового розслідування встановлені наступні обставини. 16 лютого 2024 року слідчим судді Ілічівського міського суду Тюміна постановлена ухвала про відкладення судового засідання з розгляду клопотання слідчого відділу номер 1 ОРУП номер 2 ГУНП в Одеській області про обрання підозрюваного шлопаку запобіжного заходу. Ухвала слідчого судді мотивована тим, що секретар судового засідання Скульніченка відмовилася брати участь в судовому засіданні через стан підозрюваного. Секретар судового засідання Лівіцька відмовляється продовжувати брати участь в судовому засіданні після завершення робочого часу. Згідно доповідної записки керівника апарату Ілічівського міського суду Одеської області Рожкован, 12 лютого 2024 року у зв'язку з службовою необхідністю наказом керівника апарату від 12 лютого 2024 року про покладання обов'язків секретаря судового засідання судді Тюміна на судового розпорядника середу тимчасово покладено обов'язки секретаря судового засідання Ілічівського міського суду Тюміна з 12 лютого 2024 року до мінування потреби наказом керівника апарату суду від 16 лютого 2024 року про прокладання обов'язків секретаря судового засідання Тюміна на секретаря судового засідання Скульніченка. Тимчасово покладено обов'язки секретаря судового засідання Ілічівського міського суду Тюміна з 17 січня 2024 року до мінування потреби. Крім цього, на прохання судді Тюміна нею була дана вказівка секретарю судового засідання Лівіцькій, яка з 12 лютого 2024 року також постійно виконувала роботу секретаря судового засідання у судді Тюміна, та за його дорученням
Щодо надання допомоги в навчанні фіксування судових засідань середі. 16 лютого 2024 року секретар судових засідань Скульниченка повідомила її, що у зв'язку зі станом поганого самопочуття не в змозі у подальшому проводити фіксування судових засідань за допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язку, про що повідомила на суддю Тюміна. 16 лютого 2024 року, крім секретаря судових засідань Скульниченка, суддя Тюмін був забезпечений додатково двома працівниками апарату суду. Секретарем судового засідання Лівіцької, судовим розпорядником Середою. Протягом дня 16 лютого 2024 року звернення від судді Тюміна з приводу дисципліни працівників суду не надходило. Звернень судді Тюміна щодо забезпечення іншими працівниками керівником апарату суду не отримано. Порушень трудової дисципліни секретарями судового засідання Скульниченка та Лівіцької не виявлено. За результатами службового розслідування та на зборах суддів Ілічівського міського суду Одеської області встановлено, що в діях секретарів судового засідання Лівіцької та Скульниченка відсутні порушення. Звернуто увагу суддю Тюміна на необхідність покращення комунікації з працівниками суду, зміни підходу в організації судового процесу. Зазначені обставини свідчать, що 16 лютого 2024 року суддя Тюмін був забезпечений секретарями судового засідання, що не обмежувало його у можливості завершити розгляд клопотання цього дня. Крім того, відповідно до пункту 20 розділу 3 завдання права та обов'язки помічника суду положення про помічника суду, затвердженого рішенням Ради суддів України від 18 травня 2018 року номер 21 за дорученням судді, помічник судді може здійснювати повноваження секретаря судового засідання під час його відсутності у разі неможливості заміни його іншим секретарем. Суддею такі заходи не вжити та не надано доказів неможливості вчинення такої дії. Щодо відкладення судового засідання у зв'язку з закінченням робочого дня, врахуванню підлягає наступне. Законодавче регулювання питань організації роботи слідчих суддів та працівникам апарату суддів у зв'язку з необхідністю розгляду клопотань органів досудового розслідування робочий і надурочний час вихідних днів передбачено наступне. Відповідно до частини 1 статті 2 КПК до завдань кримінального провадження відноситься забезпечення швидкого, повного, неупередженого розслідування і досудового розслідування кримінального провадження, а також, щоб до кожного учасника кримінального провадження була застосована належна правова процедура. Згідно частини 1, 2, частини 28 КПК, під час кримінального провадження кожна процесуальна дія, процесуальне рішення повинні бути виконані або прийняті в розумні строки. Розумні строки не можуть перевищувати передбачені строки виконання окремих процесуальних дій або прийняття окремих процесуальних рішень. Клопотання про застосування запобіжного заходу розглядається слідчим суддею невідкладно, але не пізніше 72 годин з моменту фактичного затримання підозрюваного. Строк затримання підозрюваного з урахуванням положень частини 211 КПК закінчувався о 14 годині 00 хвилин 17 лютого 2024 року, тобто в суботу. Згідно абзацу 1 частини 4 статті 56 Закону України про державну службу, для виконання невідкладних або непередбачуваних завдань державні службовці, для яких законом не передбачено обмеження щодо роботи на підставі наказу розпорядження керівника державної служби, зобов'язані з'явитися на службу і працювати понад установлену тривалість робочого дня, а також у вихідні, святкові та надурочні часи у нічний час. Відповідно до розділу 5 внутрішнього службового розпорядку Ілічівського міського суду Одеської області, затвердженого зборами державних службовців Ілічівського міського суду Одеської області протокол номер 2 від 7 жовтня 2016 року, для виконання відкладних завдань працівники апарату суду за потреби залучаються керівником апарату суду до чергування після закінчення робочого дня у вихідні, святкові і неробочі дні з відповідним графіком за погодженням суддями. Ілічівським міським судом надано інформацію, що у апарату суду керівництва суду була можливість організувати продовження розгляду слідчим суддею клопотання до 14 години 00 хвилин 17 лютого 2024 року, але суддя Тюмін не звертався щодо цього питання до голови або керівника апарату суду. Отже, зазначені обставини свідчать, що суддя Тюмін, маючи об'єктивну можливість, не вжив своєчасні та дієві заходи, спрямовані на завершення розгляду клопотання до 14 години 00 хвилин 17 лютого 2024 року, не забезпечив розгляд клопотання в межах строку, передбаченого частини 1 статті 186 КПК України. У письмових поясненнях, наданих під час попередньої перевірки, суддя Тюмін зазначив про помилковість свого висновку про необхідність відкладення 16 лютого 2024 року судового засідання. Таким чином, дослідивши матеріали справи, врахувавши письмове пояснення судді, встановлено, що дії судді Тюміна містять склад дисциплінарного проступку, передбаченого пунктом 2 частини 1 статті 106 Закону України про суди штату судді, а саме безпідставне затягування та або невжиття суддею заходів щодо розгляду справи протягом строку, встановленого законом. Порушення таким, що допущено внаслідок недбалості.
діяльності. Відповідно до пункту 4 частини 1 статті 106 Закону України про судді статус суддів, суддю може бути притягнуто до дисциплінарної відповідальності перед кримінальним провадженням, зокрема за умисне або внаслідок грубої недбалості, інше грубе порушення закону, що призвело до істотних негативних наслідків. Закон України про судді статус суддів не містить дефініцій поняття інше грубе порушення закону та істотних негативних наслідків. Водночас склад дисциплінарного проступку, передбачено цим пунктом, має не формальний, а матеріальний склад. Обов'язковим елементом об'єктивної сторони такого проступку є порушення суддею прав людини основоположних свобод і істотні негативні наслідки, причинно-наслідковий зв'язок між порушенням і наслідками. Істотні негативні наслідки мають полягати не в самому по собі неправильному застосуванні суддею положень закону, яким гарантовані ті чи інші права людини, навіть якщо така помилка мала місце, а в настанні в результаті цього конкретних фактів чи обставин, які полягають у заподіянні носію прав чи іншим особам шкоди. Із протоколу затримання особи, складеного 14 лютого 2024 року, вбачається, що Шлапака о 14 годині 00 хвилин затримано без ухвали слідчого судді на підставі пункту 2 частини 1 статті 108 КПК України, яким передбачено, що повноважна особа має право без ухвали слідчого судді затримати особу, підозрювану в вчиненні злочину, за який передбачено покарання у виді позбавлення волі у випадку, якщо безпосередньо після вчинення злочину очевидець, в тому числі потерпілий або сукупність інших ознак на тілі, одязі чи місці вказують на місці події, вказують на те, що саме ця особа щойно вчинила злочин. 15 лютого 2024 року Шлапаку оголошено підозру про вчинення особливо тяжкого злочину, передбаченого частиною 4 статті 187 КПК «Розбій». Відповідно до частини 2 статті 212 КПК затримана особа без ухвали слідчого судді не пізніше 60 годин з моменту затримання повинна бути звільнена або доставлена до суду для розгляду клопотання про обрання стосовно неї запобіжного заходу. Срок затримання підозрюваного Шлапака закінчувався 14 годині 00 хвилин 17 лютого 2024 року в суботу. Під час судового засідання 16 лютого близько 15 години 50 хвилин слідчий суддя Тюмін негайно звільнив підозрюваного Шлапака із-під варти без застосування будь-якого запобіжного заходу. Наявність підстав для звільнення підозрюваного з-під варти суддя в ухвалі 16 лютого 2024 обґрунтував тим, що оскільки суддя позбавлений можливості завершити клопотання до спливу 72 годин з моменту затримання підозрюваного, це не підлягає звільненню з-під варти. Порядок звільнення особи з-під варти урегульовано статтею 202 КПК України, частина 5 якої, зокрема, передбачає, що підозрюваний повинен бути негайно звільнений з-під варти у разі встановлення слідчим судом ухвали про відмову у продовженні строку тримання під вартою, про скасування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою або його заміну на інший запобіжний захід, про звільнення особи з-під вартою у випадку, передбаченого частиною 3 статті 206 цього кодексу, або у випадку закінчення строку дії ухвали слідчого судді про тримання під вартою, а також якщо в уповноваженої особи відсутні інше судове рішення, що набрало законної сили і прямо передбачено тримання цього підозрюваного під вартою. Жодне з перерахованих випадків не мав місця. З огляду на конституційний припис незалежності суддів, суддя під час здійснення своїх повноважень безумовно має право на власне тлумачення закону, правових норм, що підлягає застосування, та обставин справи, якщо таке тлумачення добросовісним, не виходить за межі допустимого суддівського розсуду, не свідчить про грубу недбалість та навмисне порушення закону. Грубе порушення суддею закону має місце за умови, що воно було надано очевидним за відповідних обставин, тобто коли за обставин судової справи необхідність застосування певної правової норми процедури була зрозумілою і недвозначною і виключала іншу поведінку судді. Приписи статті 202 України є чіткими і несуперечними, відсутні ознаки колізійності чи неповноти цієї статті. Негайне звільнення підозрюваного з-під варти до закінчення строку затримання в порядку 211 КПК здійснене слідчим суддею за відсутності будь-яких легітимних підстав, що свідчить про наявність у діях судді грубого порушення закону. Істотні негативні наслідки такого грубого порушення закону полягали в тому, що особа, підозрювана в вчиненні особи особливо тяжкого злочину, була звільнена з-під варти до закінчення строку тримання в порядку статті 211 КПК без застосування будь-якого запобіжного заходу, що безумовно знівелювало вжиті органом досудового розслідування прокурором заходи, спрямовані на виконання завдань кримінального провадження. На даній стадії дало достатні підстави для можливості вчинення підозрюваним дій настання ризиків, передбачених частиною 1 статті 177 КПК України.
наявний причинно-наслідковий зв'язок між порушенням і наслідками. Надані суддею пояснення не спростовують зазначеного висновку. Таким чином, дослідивши матеріали справи, врахувавши письмове пояснення судді, встановлено, що дії судді Тюміна містять складі спинного проступку, передбаченого пунктом 4 частини 1 статті 106 Закону України про судді, судді, а саме внаслідок грубої недбалості, інше грубе порушення закону, що призвело до істотних негативних наслідків. Порушення є таким, що допущено внаслідок грубої недбалості. Відповідно до частини 11 статті 109 Закону України про судді, судді дисциплінарне стягнення до судді застосовується не пізніше 3 років з дня вчинення проступку без урахування часу тимчасової непрацездатності або перебування судді у відпустці чи здійснення відповідного дисциплінарного провадження. Враховуючи дисциплінарний проступок судді Тюміна, допущений 16 лютого 2024 року, срок притягнення до дисциплінарної відповідальності не закінчився. Частиною 2 статті 109 Закону України про судді, статус суддів встановлено, що під час обрання виду дисциплінарного стягнення стосовно судді враховується характер дисциплінарного проступку, його наслідки, особа судді, ступінь його вини, наявність інших дисциплінарних стягнень, інші обставини, що впливають на можливість притягнення судді до дисциплінарної відповідальності. Дисциплінарне стягнення застосовується з урахуванням принципу пропорційності. У контексті врахування дисциплінарним органам при обранні дисциплінарного стягнення інших обставин, що впливають на можливість притягнення судді до дисциплінарної відповідальності, є доцільним зазначити, що як вчинений злочин, так і процес розгляду клопотання слідчим судді набули суспільного резонансу, викликали дискусію щодо питань недоліків у роботі судових органів, що підтверджується публікаціями у засобах масової інформації з відповідними посиланнями. Ураховуючи встановлені під час підготовки дисциплінарної справи до розгляду обставини, характеристику судді Ільичівського міського суду Одеської області Тюміна, допущення ним проступки внаслідок недбалості, грубої недбалості, незначний стаж роботи на посаді судді на день розгляду клопотання справи – це понад 3 роки. Зважаючи на відсутність відомості щодо притягнення судді до дисциплінарної відповідальності, вважаю, що застосування до судді Ільичівського міського суду Одеської області Тюміна Юрія Олександровича дисциплінарне стягнення у виді сурової догани з позбавленням права на отримання доплат до посадового окладу судді протягом 3 місяців є пропорційним. Вчинення ним дисциплінарним проступком відповідає статті 109 Закону України про судді, статус суддів, статті 50 Закону про Вищу раду правосуддя. На підставі викладеного пропоную притягнути суддю Ільичівського міського суду Одеської області Тюміна Юрія Олександровича до дисциплінарної відповідальності та застосувати до нього дисциплінарне стягнення у виді суворої догани з позбавленням права на дотримання доплат до посадового окладу судді протягом 3 місяців. Дякую, Дмитро Васильович. Чи будуть запитання до доповідача? Є пропозиція обговорити перерва в засіданні палати. Після обговорення продовжуємо розгляд попереднього питання. І якщо є питання до доповідача? Нема? Немає. Тоді пропозиція була озвучена, так? Прошу, колеги, голосувати. Пропозиція поставлена на голосування. Голосування завершено. За 3, проти 0. Третя дисциплінарна палата вирішила притягнути суддю Ільичівського міського суду Одеської області Тюміна Юрія Олександровича до дисциплінарної відповідальності та застосувати до нього дисциплінарне стягнення у виді суворої догани з позбавленням права на отримання доплат до посадового окладу судді протягом 3 місяців. Суддя має безумовне право на оскарження даного рішення дисциплінарної палати. Дозвіл на оскарження скаржнику не надано.